Доброго дня всім телеглядачам нашого телеканалу. Мене звати Ірина Марків. Ви дивитесь програму «Громадський контроль». Сьогодні її гостею є народна депутатка України, голова Комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу Іванна Климпуш-Цинцадзе. Вітання вам, пані Іванно. Добрий день. Раді бачити вас в нашій студії. Навзаєм. І давайте розпочнемо із такої проблеми, яка наразі у всіх на вухах. Маю на увазі інцидент, що трапився днями в Білорусі, в країні-сусідці, де екстрено був зупинений міжнародний рейс з ймовірною метою затримання опозиціонера, журналіста Романа Протасевича. Скажіть, будь ласка, як ви розцінюєте реакцію української влади на даний випадок і взагалі, що означає ця історія для України? Ви знаєте, дійсно, Україна має винести кілька і висновків, і уроків з цієї історії, і усвідомити, що ми, на жаль, по великому периметру свого кордону маємо справу з диктаторськими режимами. І це був, за визнанням уже світової демократичного світу, це був акт державного тероризму. Очільник європейської дипломатії назвав Джозеф Борель, назвав це актом повітряного піратства. І, власне, я дуже рада, що підхід думання і української влади, і наших європейських партнерів, і нас, як представників опозиції, теж він в цьому випадку співпав, тому що ми з колегинями з Європейської солідарності буквально зранку в понеділок написали листа на уряд з тим, що необхідно, на нашу думку, припинити повітряне сполучення з Білоруссю і над Білоруссю українських літаків не пускати. І дійсно вже надвечір Рада національної безпеки і оборони України вийшла з таким рішенням. Аналогічно Європейський Союз ухвалив рішення про зупинку повітряного сполучення з Білоруссю. Вони ж призупинили і заморозили надання кредитної допомоги Білорусі в розмірі 3 мільярдів євро. Вони виробляють взагалі пакет санкцій стосовно того, що стосовно тих осіб, які були дотичні до цього акту державного тероризму, і стосовно тих кампаній, які підтримують Лукашенка, цього самозваного президента Білорусі. Я думаю, що і Україна має не зупинитися на цьому, тому що, знаєте, диктаторські режими, вони розуміють тільки мову сили, а їх, з ними не можна домовитися, з ними не можна вести бізнес, як зазвичай, їх не можна умиротворити, їх потрібно тільки, власне кажучи, показувати, що ти готовий вести яку-небудь розмову з позиції сили, якщо хочете. І тут важливо, щоб зараз виробити ті механізми і ту додаткові елементи відповіді від України, яку ще треба буде ухвалити. Наприклад, це лежить на поверхні. На жаль, парламент 9-го скликання ухвалив рішення про відновлення постачання електроенергії з Росії і з Білорусі. Ми волали про те, що це рішення потрібно зупинити. Я рада, що нам вдалося колег в парламенті переконати, і дійсно парламент ухвалив інше рішення, заборонивши цей імпорт. Але на даний момент регулятор енергетичний ще не прийняв відповідних процедурних рішень. Мені видається, це одне з первинних речей, які ми маємо закрити, то імпорт електроенергії, як з Російської Федерації, так і безпосередньо з Білорусі, тому що де-факто відбувся аншлюз Білорусі Російською Федерацією. Вона знаходиться під впливом Росії, російського диктатора Путіна. Ми наступного буквально понеділка матимемо спільне засідання двох комітетів у закордонних справах і комітету нашого з питань інтеграції України до Європейського Союзу, яке ми ініціювали, і де будемо розглядати як питання європейської євроатлантичної інтеграції. І очевидно, з огляду на ці події, ми додали туди питання Білорусі. Я сподіваюся на предметний діалог з представниками виконавчих структур для того, щоб спільно виробити, напрацювати ті елементи рішень, як ми далі маємо, яких кроків, як має Україна далі рухатися. Я думаю, що надзвичайно важливо, що, знаєте, нам треба не допустити і дати конкретну відсіч тим аналітикам, які зараз пробують провести паралель між тою операцією по затримці вагнерівців, яка
мала би відбутися на території України, теж там планувалося про те, що буде посаджений літак, який буде пролітати над теренами України, і терористи міжнародні будуть зняті з цього літака. Але я хочу нагадати, що тут не може бути ніяких паралелей. Лукашенко всупереч міжнародному праву зняв з літака, ну посадив на без жодних підстав, реально через винищувачі посадив літак міжнародний на своїй території і зняв вільного опозиційного журналіста. Що мало відбутися в нашому випадку? Це мали бути в координації з службами, спецслужбами міжнародними країн членів НАТО, та, тобто за погодженням. І за співучасті ми мали затримати міжнародних терористів. Тому це не порівняння історії. Я просто хотіла б, щоб ми на це теж звертали увагу. Дякую за чітку позицію, за думку. От, як ви вже сказали, ви активно займаєтеся питаннями інтеграції України до Європейського Союзу. Однак ваші оціночні судження в ЗМІ дещо різняться. От скажіть, будь ласка, що наразі не сприяє, навпаки, забороняє активному розвитку українсько-європейських активних відносин? Ну, там, мої оціночні судження, я думаю, що достатньо професійні, вони точно відрізняються від того, яку позицію займає сьогодні чинна влада. Ну, напевно, саме мій попередній досвід роботи на посаді віце-прем'єрки з європейської євроатлантичної інтеграції дає мені достатньо глибоке розуміння процесів, які мали би відбуватися, і тих планів, які мала би реалізовувати сьогодні Україна. І знаєте, якщо мені на там, скажімо, рік тому видавалося півроку тому, що видавалося, що Україна сьогодні не євроінтегрується, а євроімітує, то сьогодні мені деколи вже здається, що це вже певна євродезінтеграція. Чому? Дійсно, в нас є прекрасні гасла, слава Богу, в нас є закріплено в Конституції наш стратегічний курс, тому відступити від нього досить складно. Але, незважаючи на ці гасла, ми бачимо протягом останніх місяців цілу низку кроків, які, на жаль, нас віддаляють від Європи. А тут на Закарпатті дуже добре знають, що таке Європа. Я думаю, що кожен, хто переїжджає кордон, бачить, що там є правила, процедури, і там уже на теренах інших країн, наших сусідів, дотримуються цих правил і процедур. Так от, що я бачу за останні кілька місяців? Наприклад, ви бачили, як була фактично зруйнована, і так в неї було витерто ноги об реформу корпоративного управління. Коли всупереч закону, коли всупереч процедурам, коли абсолютно нахабно було змінено керівництво «Нафтогазу України» без участі наглядової ради «Нафтогазу», НАК «Нафтогазу», що, очевидно, відразу помітили наші партнери. Розумієте, не можна казати, що ми йдемо в Європу або ми йдемо в НАТО, а одночасно робити речі, які не сумісні з там верховенством права, з процедурами, з правилами, з законом. І це, очевидно, викликає незрозуміння. Якісь такі речі, які відбуваються, на жаль, наприклад, і у Верховній Раді України, коли є законопроєкт, я думаю, стосується абсолютно кожного. Недавно пройшли вибори місцеві, та? І оцей законопроєкт, ну, на жаль, закріплював, така його була філософія, закріплював невиборність посад старост. Старост у населених пунктах, та? Тобто, що вони призначаються. Ну, але це була ціла процедура, і, ну, окей, добре, це політичне рішення, яке вже ухвалила для себе монобільшість. Я навіть не хочу дискутувати це питання, але це теж супереч взагалі підходам того, як працює місцеве самоврядування у демократичному світі, коли людина обрана мала би бути наближена максимально до людей, які обираються, і перейматися їхніми проблемами. Але в цей закон, чи законопроект на тому етапі, всупереч будь-якому там регламенту Верховної Ради України була засунута норма, де, наприклад, яка дозволяє окремій представниці фракції монобільшості «Слуги народу» стати членом Конституційного суду, що є неприпустимим. Ну, по-перше, це не про те закон, так не буває у цивілізованому світі, в європейському світі, так? І так далі. Тобто таких речей, на жаль, назбирується дуже багато. Ці всі речі, очевидно, віддаляють нас від принципів і підходів, на яких будується Європейський Союз. Тому важливо
все-таки зрозуміти, що в нас є домашня робота. Ну і, скажімо, за 20-й рік у нас найнижчий показник виконання угоди про асоціацію протягом усіх років, протягом яких ми її виконуємо. Ми там виконали, якщо не помиляюся, близько 32% завдань. Це дуже мало, це дуже небагато. Нам навпаки треба нарощувати для того, щоб могти говорити з європейцями. Ми готові до розмови про вступ. Ми готові до розмови про членство. Ми максимально наблизилися, і ми не тільки там історично, ментально, політично є європейцями. Ми і за нашими правилами, процедурами і їх дотриманням теж є європейцями. Ось цього поки що нема. Угу. Щодо позиції президента Володимира Зеленського, який раніше в час перед виборами і в час початкового його обіймання посади зазначав, що якщо двері зачинені, то не треба в них стукатись, маю на увазі НАТО і ЄС. Тепер він категорично, з точністю до навпаки, змінив свою позицію і каже, що треба налаштувати міжнародну співпрацю. Скажіть, будь ласка, чи може така його нова тактика принести успіх? Він більше того, він казав про те, що він не ходить в гості там, де його не чекають, і він вважав, що саме в НАТО і в Європейському Союзі його і Україну не чекають. По-перше, я рада, що для нашої влади це європейська євроатлантична інтеграція, принаймні на словах, стала пріоритетом. Це вже добре, це можливо, за цим послідують якісь певні дії, які нас туди будуть вести. Це одне. Але друге, розумієте, як? Для того, щоб вимагати чогось чи наполягати з нашими партнерами, треба точно розуміти, що ми всередині робимо максимум для того, щоб бути взаємосумісними з нашими партнерами, чи то з країнами-членами Альянсу, чи то з країнами-членами Європейського Союзу. Так от, коли ти йдеш шантажем, а це зараз виглядає як такий, знаєте, такий підлітковий, вибачте, шантаж, то тоді це не дає позитивного ефекту. Дипломатична мова, вона інша. Мова аргументів, вона інша. І, очевидно, є інший великий ризик, який я бачу, що якщо ми от зараз, а скоро буде зовсім 14 червня, буде черговий саміт Альянсу, і, знаєте, то пан Зеленський вирішив, що він буде стукати кулаком по столу і буде казати, давайте нам ПДЧ вже сьогодні. Так от, нам плану дій щодо членства на цьому саміті не дадуть. Але, знаєте, ми його і не мали очікувати, так як ми робили свою домашню роботу протягом двох останніх років. Це не могло просто увінчатися наданням ПДЧ на цьому саміті. Але головне, щоб це не стало тим, знаєте, точкою розчарування, що, мовляв, бачите, я казав, що нас там не чекають, і ми туди не будемо йти. Ось це дуже страшно. Тому я хочу, щоб ми ніхто не здавалися, ми як країна, ми, як різні державні інституції, ми точно маємо цю мету, ми таки до неї дійдемо, але над нею треба просто працювати системно і на всіх фронтах, як виконуючи домашню роботу, так і, очевидно, ведучи адекватний діалог дипломатичний. Наприклад, у нас 2 роки в Україні немає посла України в НАТО. Як ми хочемо вести серйозний діалог, якщо жодного заступника посла чи виконувача обов'язків посла на тій самій зустрічі, на якого би покликали посла, ніколи не покличуть. Значить, в нас немає оцього прямого спілкування. В нас вже понад півроку, в нас немає нашого очільника військової нашої місії при НАТО. Про який діалог і використання можливостей Північно-Атлантичного альянсу ми говоримо, якщо ми навіть не спромагаємося на такому пріоритетному нібито за гаслами напрямку, мати людей, які би нас представляли як держав. Ні, Іванно, мушу так скакати з питання на питання. Прошу. І обов'язково, думаю, варто торкнутися такого глобального, як пандемія COVID-19 у світі і в Україні. Останнім часом спостерігається зниження захворюваності, інфікування осіб, на щастя. На цьому ж фоні і послаблення обмежень. Але водночас українці були приголомшені новиною про звільнення міністра охорони здоров'я Максима Степанова, як Денис Шмигаль зазначив, за незадовільне виконання своїх обов'язків, зокрема, в організації вакцинальної кампанії. Що ви думаєте з цього приводу? Знаєте, по-перше, я хочу привітати, дійсно, так мені приємно було, я сьогодні йшла по Ужгородським вулицям, і коли мені сказали, що буквально було 4 випадки заражень за добу, це,
Це, ну, така дуже приємна новина, що їх так небагато, і мені, звичайно, хотілося б, щоб ми могли ну, десь там вільніше дихати і повернутися частково до нормального, такого звичного нам життя. Але, очевидно, це можливо тільки тоді, коли ми набудемо колективного імунітету. Так от, на жаль, ну, наша влада, яка ще рік тому заявляла про те, що вони є там і прем'єр-міністр, і президент, і міністр охорони здоров'я, що вони є майстри спорту з боротьби з коронавірусом, виявилося, що вони, ну, видно, не в той спорт грали. І ми виявилися на даний момент на останньому місці в Європі по рівню вакцинації, по кількості закуплених пропорційно населенню вакцин, по кількості привезених вакцин, по організації процесу вакцинації і кількості ну, мобільних чи стаціонарних бригад, які можуть провадити цю вакцинацію. Ми не скористалися, як країна, не скористалися тими можливостями, які дала Верховна Рада України. Вся Верховна Рада України ухвалила рішення минулої весни, коли ну, створила антиковідний фонд. Тобто забрали кошти з різних галузей для того, щоб максимально захистити медиків, надати допомогу пацієнтам, тобто захисні якісь одяг для медиків, та дезінфікуючі засоби, налагодити забезпеченість лікарень киснем, відповідно закупити, організувати масове тестування. Скільки людей просто платять гроші за тестування, та скільки там стояли в чергах. Це всі етапи боротьби з коронавірусом цим міністром, але, знаєте, не тільки цим міністром, а й самим президентом країни були провалені, тому що він взяв на себе відповідальність. Президент країни сказав про те, що він буде очолювати координаційну раду, яка відповідатиме і організовуватиме оцю боротьбу з ковідом. Ну, це не кажучи вже про те, що частина коштів звідти просто не була використана на прямі цілі, а була використана на велике будівництво нібито. Інше питання, що медикам до цього часу і ці обіцяні 300% доплат тим медикам, які працюють з ковідними хворими, не забезпечуються. Є питання по забезпеченню медиків первинки. Дуже довго їх не визнавали. Ми писали, я не знаю, сама особисто написала якусь енну кількість звернень до того ж міністра, що вони безпосередньо спілкуються з хворими, які можуть бути заражені на ковід. Тобто вони є тим першою ланкою цього фронту захисту. Так? І їм потрібно виплачувати ці 300%. У нас є до цього часу цей уряд неспроможний забезпечити реальні, нормальні процедури виплат родинам медиків, які померли внаслідок ковіду. Так само я маю кілька таких звернень, де до цього часу людина померла у вересні минулого року, до цього часу держава не спромоглася виплатити хоч якісь кошти на підтримку родини. Це соромно. І очевидно, що ну, пан Степанов точно давним-давно мав піти. А чи справиться пан Ляшко з задачами, ну, я не знаю. Я дуже би хотіла, щоб справився, тому що ми всі з вами, як громадяни України, в цьому зацікавлені. Та, щоб ми були захищені, та, щоб ми мали відповідні медичні послуги. Ну, але я хочу зауважити ще раз, що не тільки пан Степанов, а, власне кажучи, безпосередньо президент несе відповідальність за те, що українці сьогодні не мають того захисту, на який вони заслуговують. Нам обіцяли, що в нас буде якась унікальна українська вакцина. Ми бачимо, що в нас ні унікальної української, ні якої-небудь іноземної в достатній кількості немає. Ну, а пан Ляшко пообіцяв, що протягом 3 місяців 5 мільйонів українців, ну, принаймні, 5 мільйонів людей в Україні двома дозами, він вакцинує. Я думаю, прекрасна обіцянка. Я хотіла би вітати його з її виконанням, якщо йому це вдасться. Угу. Пані Іванно, а ви за вакцинацію? Я за вакцинацію. Я насправді, в нас були якісь опитування, і я написала, що так, я хочу вакцинуватися. Знаєте, я перехворіла, мій чоловік перехворів. Це не був приємний досвід. Мій батько перехворів, моя дитина перехворіла. Але ну, і кожен мав свою частину проблем. Я бачу довкола себе дуже багато людей, які хворіють, і багатьом доводилося допомагати. Знаєте, це були різні історії. Ми втратили, наприклад, ми
В нас лікарка, керівниця первинки, первинної ланки на Втячівському районі, наша колегиня з Європейської солідарності, на жаль, померла від ковіду, Тетяна Лєбєдєва. І ну, для нас це, знаєте, це стає таким особистим викликом. Тому так, я вважаю, що якщо вакцинація може допомогти пройти хворобу набагато легше і точно убезпечити від летальних випадків, ми точно маємо на це згоджуватися. Головне, щоб держава дала можливість нам вакцинуватися. Погоджуюся повністю, я також за, і як маю можливість, тільки те й роблю, що пропагую це. Дякую. Ви знаєте, це дуже важливо, щоб люди могли співвідноситися з тим, як думають інші, хто так само там розмірковує і з яких причин розмірковує. Думаю, що це важливо. Ну і трішки до проблем, питань закарпатських. Багато галасу наробив так званий фестиваль джиперів, які підкорювали карпатські вершини. Ця подія викликала багато дискусій стосовно законності таких розваг, а фракція «Європейська солідарність» в Закарпатській обласній раді навіть підготувала офіційне звернення стосовно дотримання законодавства джиперами. Можливо, варто підняти це питання на рівні парламентарів? Ну, ви знаєте, напевно, точно треба мати регулювання того, як цей вид розваги, а це окремий, ну, скажімо, туристичний напрямок, та? Але він, як він, по-перше, регулюється, як дотримується цих регуляцій. Тому що якщо, скажімо, джипери будуть їздити тільки там, ну, вірніше, там всюди, де їм заманеться, то ми з вами дуже довго не будемо могти відновити ті території лісові після такого одноразового відпочинку. А якщо ми хочемо, щоб це була, скажімо, якась така туристична атракція, то її, очевидно, потрібно регулювати, мати маршрути, можливо, брати, застосовувати якийсь туристичний збір додатковий для цього виду діяльності і відпочинку, та, і тоді розуміти, за які кошти ми відновлюємо ті території. Тому дійсно колеги наші з Європейської солідарності з області, вони не просто підняли це питання, вони вже б'ють так само в набат, нам розповідають, що ми мали би звернути на це увагу. Частину, напевно, треба регулювати законодавчо, але частину, я думаю, що вже можна вирішувати на рівні виконавчому. І це перше, що треба робити. Запроваджувати правила, за якими такий вид відпочинку може функціонувати. Очевидно, ми ж зацікавлені, щоб сюди приїжджали більше туристів, лишали тут якісь гроші додаткові, жили в зелених оселях чи в туристичних базах, так, користувалися там, ходили потім після того, як поїхали в ліс, значить, прийшли і прогулялися тут по центру Мукачева, чи не тільки по центру, так, і лишали тут кошти. Так. Ми в цьому зацікавлені, і ми будемо мати тоді тут роботу. Але я згодна, що це потребує реального регулювання, тому що скоро, якщо ми цього не будемо робити, то ми не будемо мати цієї ані атракції, і ні для українців, ні для людей, які можуть приїхати до нас з-за кордону. І для того, щоб ми з вами теж зберегли, знаєте, є певні маршрути, якими просто не можна їздити джипером, тому що якщо вони будуть руйнувати ту чи іншу частину екосередовища, то ми можемо просто його не мати там через пару років. Тому просто все, я думаю, з розумом треба робити. Угу. Ну і не можу не торкнутися такої позитивної теми. Скажіть, будь ласка, пані Івано, що для вас означає Закарпаття? Знаємо, що батьки ваші родом звідси. Скажіть, будь ласка, що місце для вас? Місце сили. Наш рідний край. Це точно для мене місце сили і натхнення, але деколи буває і місцем болю, знаєте, з точки зору того, що скільки викликів стоїть перед нами тут на Закарпатті. І як нам з ними справитися. Але насамперед це щось таке, яке становить частину просто тебе, та, твого серця, твого єства. Тому досить часто мені доводиться в Києві пояснювати, що я насправді народилася в Києві, і я не є з Закарпаття родом. Та? Але цей край точно для мене супердорогий і суперважливий, і визначальний в тому, хто я є і яка я є, і як я сприймаю світ. Угу.
Приїжджайте сюди частіше. Я дуже часто тут буваю, так що запрошуйте. Я думаю, що нам буде завжди про що поговорити. Дякую вам за бесіду, кажу вам до побачення. Дякую, до зустрічі. До побачення і вам кажу, дорогі наші телеглядачі. Але спершу нагадаю, сьогодні в гостях у нас була народна депутатка України, голова комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу Іванна Климпуш-Цинцадзе. До зустрічі.